Звільнити з посади голову «Нафтогазу» Андрія Коболєва недостатньо. Потрібно, щоб він повернув до держбюджету 1,5 мільярда премії. Про це заявив лідер радикалів Олег Ляшко. Він наголошує, ці кошти керівник компанії привласнив незаконно, а отже вкрав в українців. Не може бути такого, що мільйони пенсіонерів 1,5 тисячі гривень пенсію, вчителі, лікарі по 2-3 тисячі гривень зарплату, а вони собі космічні по 500 000, по мільйону, по 5 мільйонів зарплати, мільярдні премії, і кажуть, що це нормально. Розрив між мінімальною зарплатою і максимальною в Україні повинен бути не більше, ніж у 5 разів.